Сьогодні я прийшов у свій округ до свого рідного мікрорайону, щоб звернути увагу мешканців міста, щоб звернути увагу небайдужих активістів, щоб звернути увагу безпосередньо мера міста, депутатів міської ради про те, в яких умовах знаходиться спортивний майданчик. За моєю спиною зараз грають діти в футбол. Це не можна назвати комфортним для дітей умовами, щоб вони тренувалися. Цей майданчик знаходиться на балансі 18 школи. І не може школа добитися від більше депутата, який знаходиться в промерській більшості, щоб закінчити нарешті і вкласти тут або штучну траву, або резинове покриття. Чому? Все дуже просто. Міський голова поділив наших дітей в місті Черкаси на дітей, які мають жити, грати в комфортних умовах, тому що там є депутат від батьківщини Юрій Тренкін, тому що він є головою бюджетної комісії. І тих депутатів, які знаходяться в опозиції до міського голови. Не як до людини, а як до господарника, який робить доволі багато помилкових тих речей. Але ми звертаємо йому увагу, а за те, що ми це кажемо і інформуємо людей, він нам мстить. І він це робить руками своєї більшості. І мстить кому? Він не нам, страждають наші діти. Неодноразово вже на бюджетній комісії піднімав це питання, щоб закінчити цей майданчик. Але голова бюджетної комісії Юрій Тренкін, він категорично голосує проти цього. Чому? Тому що йому так сказав мер міста. А тепер я звертаюся до вас, Анатолій Васильович. Чи випустили б ви своїх дітей грати на цьому полі? Чи випустила б ваша дружина ваших дітей грати на цьому полі? Чи сиділи б ви поряд на цих лавах для того, щоб дихати тим повітрям, коли ваші діти грають? Ні, ніколи ви б цього не зробили. Тому що ви хочете, щоб ваші діти жили в комфортних умовах. То чим завинили наші діти? Відповідь я чекаю. Бондаренко.